друзі, підходимо. Сотні тричі. Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Медикам Майдану тричі! Слава! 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 Захисникам Майдану тричі! Слава! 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 Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, тут зліпеться доля. Запануй ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Ще молимося за упокоєння душ почалих рабів Божих, Сергія і всіх героїв Небесної Сотні, і всіх воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність України нашої, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! В той час, коли ці герої Небесної Сотні поклали своє життя, вони першими заступилися, дорогі брати і сестри, за нас. Вони першими дали, показали нам цю віру і цю любов до своєї батьківщини. Вони перші, які зміцнили наш дух разом з вами. Вони перші, які показали, як треба відстоювати наші права і нашу любов до нашої батьківщини. Це люди, які показали свою велику любов, дорогі брати і сестри, до нас разом з вами.